Водій Богдан Стасюк третій тиждень не може взяти талон на проходження практичного іспиту для підвищення категорії водійських прав у регіональному сервісному центрі МВС у Рівному. Якщо перший раз я приїхав, черга, нема часу, поїхав, то зараз вже я якби націлився, що мені треба доробити цю роботу, скажімо так. Тобто я не працюю, люди, які тут стоять, не працюють, це збитки якісь для організації, де ті люди працюють. Наразі у сервісному центрі надають 180 послуг. Зокрема, це і реєстрація номерних знаків, проходження теоретичних та практичних іспитів. На частину з них можна записатися через електронну чергу онлайн. На інші – лише отримавши талон зі спеціального боксу, який розташований у сервісному центрі. Тут черга, нема електронних талонів. А там, де люди якби, здають іспит по водінню, в принципі, можна сказати, що є, тобто машини стоять. Я зараз стою, я не знаю, чи я візьму талон, чи не візьму. І мені треба приїжджати, наприклад, наступний раз, і це нічого не гарантує, що я був сьогодні. Тобто я не можу взяти там, хоча б по запису, тому я все рівно через місяць не можу взяти. Да? Тобто це кожен день починається спочатку. Як пояснив начальник регіонального сервісного центру МВС Валерій Белець, електронна система видачі талонів працює у тестовому режимі третій тиждень. До цього сервісний центр обслуговував орієнтовно 300 людей. Нині таких майже удвічі менше. Людина може взяти як через інтернет за 14 днів, так і до нас прийти взяти за 3 дні. Це і є, ця система робить так, щоб люди не скупчувалися, приходили на конкретний час, на конкретний день. Є така от дилема, як предложення і спрос. Тобто дуже багато людей хочуть отримати цю послугу, певну послугу. А в нас обмежена кількість реєстраторів, обмежений час на обслуговування. Воно це все і приводить до цього, що дуже велике скупчення людей. На момент підготовки сюжету Богдану Стасюку таки вдалося взяти талон на проходження практичного іспиту в Рівненському регіональному сервісному центрі МВС. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.